Нічна квартирна крадіжка, що сталася 18 січня, для криворізького зловмисника виявилася фатальною. Гострий нюх відважного службового розшукового собаки, німецької вівчарки Грея, не дав зловмиснику сховатися від правоохоронців. Бандит уходил, он, оказывается, выпрыгнул со второго этажа девятиэтажного дома, оставил после себя четкие следы. Была возможность применить собачку. Собачка взяла след, дошла до 16 дома первого подъезда. Зашли мы в подъезд, и ну, так как бандит сам на лифту ехал, то мы осуществляли поквартирный обход всех девяти этажей. И дойдя до между 21 и 22 квартиры, собака обозначила эти две квартиры именно. Ну, в дальнейшем уже оперативними работниками був задержаний преступник в даному під'їзді, в даних квартирах. Це далеко не перша вдала робота цього пса. Торік Грей відмінно впорався з декількома завданнями. Зокрема, врятував літню жінку, знайшовши її по так званому «сліпому сліду». Нашли ушедшую из дому 86-летнюю женщину, которая ушла, и получается, ну, в связи с тем, что у нее память пропадает, заблудилась, и Заречного она ушла, и заблудилась она на Гранд-Карьере. То есть искали долго, где-то 3,5 часа. Грей виховувався професійним кінологом з дитинства. Зараз він – дорослий пес, йому 3,5 роки. Загалом в місцевому кінологічному центрі 15 собак різних порід. Кожна має свій професійний напрям роботи. Немецкие овчарки резеншнауцеры – это у нас разыскные собаки. Лабрадор у нас по взрывчатке и два спаниеля – один по наркотикам, один по взрывчатке. То есть специальные собаки. Ну просто почему так? То есть чуть-чуть помельче породы, потому что чтобы даже при осмотре помещений, либо там поездов, автобусов, чтобы люди не пугались, ну или зайти с большой собакой, которая грозно выглядит, либо с маленьким спаниельком зашел, его каждый хочет и погладить, потискать, и собака сделала свою работу. Нині у центрі підростає гідна заміна тим собакам, які невдовзі вийдуть на пенсію, а це приблизно у 8 років. Дресирування щенят, як і дорослих псів, тут відбувається майже щодня на спеціально обладнаному майданчику. Займаються собаками професійні кінологи-поліцейські, які, як видно, одразу до своїх чотирилапих підопічних ставляться відповідально, а головне – з любов'ю.